Вітаю в ефірі «Зона ризику». Народження дитини для кожної родини – це радість, якої довго очікували. Але вагітність і пологи – це ризик як для мами, так і для дитини. Як уникнути помилок та народити здорову дитину – сьогодні у нас в передачі. Панове, чим ризикує жінка, яка вирішила народити дитину, Іван? Ну, звичайно, що ризикує в першу чергу своїм станом здоров'я, так? Особливо, якщо це жінка, яка цю вагітність не планувала або планувала її тільки, власне, тим, що вона її хотіла, але не робила нічого для того, щоб підготуватися до фізіологічного виношення і народження дитини. Тоді жінка, звичайно, що буде мати більші значні ризики, але ризики завжди є. І, власне, народження, виношування дитини – це, звісно, що є певний ризик. Як для свого здоров'я, так і для здоров'я дитинки. І, напевно, найбільший ризик – це коли наша мрія може не збутися. Так, є певні очікування в кожної жінки. Очікування на стать дитини, на якийсь зовнішній її вигляд, на якісь там, на те саме виношування, на пологи є певні очікування. І, звичайно, велике розчарування відбувається, якщо ті очікування не здійснюються. Це також є певний ризик вже більш психологічного такого аспекту. Найбільший ризик – це коли ми планували дитину і не вийшло. Ну так, може і вагітність не виноситися. А стать головне, щоб був здоровим. Чи не так, пані Алло? Звичайно. Кожна жінка очікує на цю вагітність, на цю дитинку. І, звичайно, вона собі уявляє найкращою, здоровою дитиною. Кожен хоче бачити свою дитинку, правда? Але трапляються сумні випадки, трапляються випадки антинатальної загибелі дитинки. І тоді жінка вже в наступну свою вагітність приносить оті сум з попередніх своїх вагітностей, які не закінчились народженням живої дитинки. Тому потрібно оті психологічні травми минулого пропрацьовувати. От психологічна реальність також повинна формуватися до наступної вагітності. Як ми готуємо тіло до вагітності, так само психіку свою. Жінка здорова психічно, яка пропрацювала всі ці негативи, залишила їх у минулому, вона має великий шанс винести здорову дитинку і тішитися цим радістю материнства. Звичайно, ризики є. Це і післяпологові депресії, сумно відомі, звичайно. Це все залишається, це має місце. Пані Наталю, щойно сказала ваша колега по студії, дитинка може народитися нездоровою, так? От, власне, чим тут ми ризикуємо? Ну, звичайно, є ризик народження нездорової дитини. Це зумовлено все ж таки і екологічними, і економічними станами, і станом здоров'я жінки. І тому, якщо дана вагітність буде планована, дана жінка буде обстежена і буде підготовлена до пологів, то, звичайно, зменшує ризик народження нездорової дитини. І тому я хочу ще раз переконати всіх майбутніх мам і їхніх чоловіків, що все в нашому житті потрібно планувати. Пане Анатолію, які, на ваш погляд, є ризики під час вагітності і пологів? Під час вагітності ризики, які з юридичної точки зору можна про які говорити, це, я думаю, що може жінка зіткнутися, як і під час пологів, так і вагітності пологів, це з неналежним виконанням, наприклад, кимось своїх обов'язків по відношенню до тієї жінки. От. Крім того, треба розуміти, що пологи і це вже є юридичний факт, який тягне за собою певні юридичні обов'язки і цієї жінки, і батька тієї дитини, які також повинні бути в рамках чинного законодавства. Зараз ви говорите от як адвокат, так? Але є так звана жіноча точка зору і чоловіча. З точки зору чоловіка, от які можуть бути ризики? Ну, з точки зору чоловіка, як з юридичної точки зору, по-перше, все-таки закон покладає однакові права і на батька дитини, і на матір дитини. Тому батько повинен бути готовий до того, що на нього перейдуть певні обов'язки, на нього будуть покладені, які він повинен буде виконувати. Що стосується ризиків батьками, я неодноразово і в інших виступах наголошував, я вважаю, що взагалі до
поняття батьківства потрібно підходити досить свідомо. Зокрема, я особисто є противником, скажімо, дуже ранніх вагітності і раннього батьківства. І це не пов'язано не тільки там з загальною такою думкою, що молоді люди не готові виховувати дітей. Але це і пов'язано з певними, я вважаю, юридичними аспектами. І тому, коли молодий мужчина, назвемо так, збирається стати батьком, він повинен подумати над цим. Наприклад, я вважаю, от кримінальним кодексом передбачена відповідальність за розбещення неповнолітніх. І той мужчина, який цим займається, повинен розуміти оцю свою відповідальність і розуміти те, що він може за це бути покараний. Отже, стать фактично в даному випадку не зменшує відповідальність. Так, чоловіки і жінки несуть однакову відповідальність, але вік має значення. Якщо мужчина старше, значить, відповідно, відповідальності він несе так, більше. Звичайно, так? Так, звичайно. За те, що відбувається. І ще такий ризик, як на мене, це пологи за межами лікувального закладу. Що скажете, Івана? Це ризик? Звичайно, більше це ризик, так. Якщо це буде... Власне, а який ризик? Які ризики? Ну, по-перше, це, скажімо так, пологи, якщо вони фізіологічні, вони все рівно потребують допомоги медичної в будь-якому випадку. Якщо це за межами лікувального закладу і без участі медиків, ну, а законодавство наше поки що не передбачає таких пологів вдома, як це є за кордоном, досить поширено. І то там також медики є обучені надавати невідкладну допомогу. Завжди є реанімобіль, який знаходиться біля будинку, де жінка народжує. Тому там ризики, вони навпаки зведені до мінімуму, бо все ж таки вони відміжовується від тої так званої поширеної внутрішньолікарняної інфекції. Тобто, вважаючи, що дома народжуючи, там є мікрофлора, до якої і дитина буде краще адаптовуватись, і жінка, але допомога надається практично на такому рівні, якби надавалася в пологовому відділенні. Але є, звичайно, що жінки з групи ризику, знову ж таки, які не можуть народжувати вдома, і за кордоном ці жінки також вони є, і вони також будуть народжувати тільки в лікувальних закладах. В Україні народжувати вдома це є, я скажу, ну, в якійсь мірі безвідповідально, тому що це такі пологи не передбачені в нашим міністерством. Пологи в наші повинні бути тільки в лікувальній установі, де жінці надається, звісно, що і допомога відповідна, і не тільки жінці самі, а й дитині новонародженій. Дуже часто всі собі малюють такі пологи, от дехто навпаки дуже боїться, якісь жахи тільки чув про пологи і очікує всякі негативні наслідки на пологах. А дехто собі намалював таку картинку, що це буде там декілька хвилинок в фільмі, так, жінкою, чому б дома не народити, що тут такого відбувається, нічого, таку 5-10 хвилин, як показують в кіно дуже часто, і собі вирішують народжувати вдома, не готуючись до цього. Звісно, що ризиків буде дуже багато, тому що тут будемо говорити і за травматизм пологовий, який може бути як для жінки, так і для дитини. Знову ж таки, інфекція, хоч ми говоримо, що вдома її може бути менше, але це відносно також, в кого вдома, як це все буде відбуватися. Ну і все ж таки, так як в нас зараз фізіологічних вагітностей, тобто, щоб абсолютно здорова була жінка, яка планувала, готувалася до цієї вагітності, є дуже мало. Я навіть не відважуюсь вам назвати цю кількість, але це є однозначно відсотків 10-15, це, напевно, вже дуже буде велика цифра, якщо я так скажу. А в більшості жінки не планували цієї вагітності. Тобто всі якісь про свої діагнози вони дізнаються вже під час вагітності. От, власне, як все робити правильно? Давайте, напевне, від початку. Вагітність треба планувати. Як її планувати? Які є ризики, якщо вагітність вже є і вона не планована? Ну, як вагітність планувати? Спочатку, звичайно, має виникнути бажання в пари, в обох подружньої пари. Для цього вони повинні також проконсультуватися з психологом, однозначно. Тому що деколи є бажання, і пара собі не уявляє, що таке народжувати дитину. Бо в них є досвід спілкування з дітками десь в когось вдома, де вони взяли на годинку, на дві, потішились, подивилися, яке це гарне немовля, як ангелик з полотен Боттічеллі, поставили, і їм хочеться вже таку лялечку мати вдома. Тобто, коли дитина хворіє, коли в неї якісь різні стани бувають, не завжди фізіологічні, вони з тим не стикаються. І вони собі вважають, що дитинку це завжди якась чудова лялечка, якою можна погратися. Тому, коли є спілкування з психологом до планування вагітності, чи не психолог може розповісти всі моменти, чи вони готові до цього. Якщо пара скаже так. І саме основне питання, як на мене, це коли задає психолог парі слідуюче, чи вони народжують дитину з якою метою? Для себе?
Щоб задовільнити власні якісь там надії, мрії, потреби. От яка мета? І от це також дуже ключова буде відповідь. Да? Після от, якої... власне, пані Алло, навіщо народжують дітей? У кожного своя мотивація. От, власне, про те, а що говорила Івана. А найбільше яких відповідей? Небагато жінок. От в процентах, якщо російські парентальні психологи провели дослідження, заради дитини, виявляється, навіть якщо планова вагітність, то десь до 10% вони називають заради дитини мотивація народження. Тобто планова. От так як запитати жінку, у вас планова? Планова, відмітили планова, все нормально. А коли глибше поспілкуватися з цією жінкою, яка була мотивація до зачаття, то виявляється догодити чоловіку, виконати свою соціальну роль, народити дитину певної статі, на зло подружці, тому що я відбила хлопця, я народжу цю дитину, і чим швидше, от хай бачить. Пані Наталю, яка з цих відповідей, на ваш погляд, правильна? Ну, на мій погляд, все-таки це план народження для дитини для нормальної сім'ї. Тому що сім'я без дитини – це все ж таки не сім'я. І кожна дитина потребує здорової дитини. У мене кожна сім'я потребує здорової дитини. А народжувати, ну і знов таки, не тільки для себе. Дитина, от та, яка народжується для себе, ми потім зустрічаємося з такими дітьми вже в старшому віці. Тому що та мама іноді вона створила собі от ідеал дитини. І іноді ця дитина зовсім далека від того ідеалу. Але мама вже собі постановила, що в 3 роки вона буде читати, в 5 років воно піде в школу і буде все. Народжується дитина для самої дитини. І ця дитина потім буде скріплювати сім'ю, приносити їй радість, але буде вільна колись від цієї сім'ї. І, панове, оскільки ми вже говоримо про такі психологічні моменти, чудово, якщо ця дитина бажана, її хоче і чоловік, і жінка. А якщо ні, якщо хоче хтось один, а вагітність вже є. От як діяти тоді? Вагітність вже є, так? Так. Скажімо. Ну, один каже, залишаємо, інший каже, ні, я категорично вже не хочу. Вже в першому триместрі, так, на стадії от, вирішення залишити чи зробити аборт. Ви це хочете сказати? Так. Так? Ну, це надзвичайно відіб'ється, звичайно, на цю дитину, на здоров'я дитинки. Коли... І чим скоріше оце рішення прийметься, тим краще. Якщо воно затягується і там воно чим далі... Дивіться, дитинка від моменту зачаття, то вже є дитинка, правда, ось вона розвивається, 6, 7, 8, 10 тижнів, мама все рішення покажіть, приймає. Покажіть, будь ласка, і нашим глядачам. Приймає рішення також мама і ніяк прийняти не може. Чим скоріше це рішення треба прийняти і прийняти за життя, раз є воно вже життя, треба його виношувати, народжувати. От, і в ідеалі, коли двоє бажають дитину. Але взагалі, от, яке значення має оця візуалізація? Говорила Івана про те, що от дивляться на дитину, це маленький янгол, так, і в них є от якісь уявлення у цього подружжя. Так? Ось така візуалізація, чим вона може допомогти подружжю? Образ, візуалізація з образом дитини дуже позитивно. Жінка виношує дитину, вона собі уявляє цю дитинку, і це дуже добре, це позитивно. Позитивно. Вагітність проходить з позитивним емоційним станом, знак плюс, немає оцих негативів, я не хочу, я не сприймаю, я рухів не чую. Жінки, які негативно ставляться до вагітності, вони дуже довго ідентифікують вагітність. Тобто 18 тижнів, а ще вона щось рухів не чує. От, тобто важко ідентифікувати вагітність. А що залежить від мужчини? Кажуть, що є такі мужчини, які вони навіть на відстані відчувають, що дружина вже почала, в неї вже почалася пологова діяльність, так? І вони кажуть, що навіть відчувають більше. Таке дійсно можливо? Чоловіки, які підготувалися разом з жінкою, в школі мама і тата, в школі відповідального батьківства, які проводить Івана Євгенівна, і інші школи, в нас зараз багато в Тернополі цих шкіл, тобто можна підготуватись. І оце оптимально, коли тато відвідує ці школи. І там і психологи, і лікарі-гінекологи налаштовують пару на оці от спільні відчуття. Це спільне поле, вони разом зачинають дитину, так, дитина 9 місяців проходить. І разом її народжують. Це оптимальний варіант. Про психологічні моменти ми трошки поговорили, а як щодо стану здоров'я? Взагалі, такі обстеження перед зачаттям, якщо це планована вагітність, мало би пройти подружжя?
Кожна пара індивідуально. Спочатку збирається анамнез, тобто опитування проводиться, хто чим, які мали захворювання особисті, в сім'ї, в родині. Тоді призначаються певні обстеження, консультація вузьких спеціалістів. Щодо жінки, звичайно, обстежень буде дещо більше, тому що їй потрібно ще виносити ту вагітність. У здорової жінки просто всі органи системи, вони зазнають свого повного розквіту, працюють повну потужність, без всяких там ускладнень. В жінки, в якої виявляють, тобто жінка може жити з хронічною патологією довший час, ну, в неї турбує час від часу, вона її лікує начебто. Треба показати жінці, що цю патологію хронічно потрібно зробити або в тривалу стадію ремісії, тобто, щоб довший час не було загострень. При можливості, наскільки можливо, якщо це лікується, вилікувати, тому що інакше виношувати цю вагітність буде жінці проблематично і також буде від цього страждати сама дитина, яка виношується. Це також залежить від того, які органи чи системи будуть жінки уражені. Тому жінку обстежуємо дещо більше. Що стосовно є от зараз така поширена, скажімо, інформація інфекції, і всі хочуть здати на якийсь універсальний перелік інфекцій. Також в цьому плані йде дуже індивідуальне обстеження кожної пари, кожної людини, зокрема. І знову ж таки, після певного зібраного анамнезу. Консультація генетика, це знову ж таки, тільки після добре зібраного анамнезу призначається парі пройти консультування. Не завжди планується тільки перша вагітність. Чомусь всіх свідомості, що якщо планують, то тільки першу. Дуже часто є пари, які планують якраз другу, планують третю, вони набагато свідомі вже до цього підходять. Також хочу сказати, що плановані вагітності дійсно виношуються легше, не тільки психологічно, а й фізіологічно виношуються, вони набагато краще. Пологи, якщо відбувається партнерське, це взагалі чудово, ви правильно сказали. Обоє приймають участь в процесі зачаття, обоє виношують, тому що це дитинка спільна, адже хромосом рівно стільки, скільки від мами, стільки ж і від тата. Але, Іване, чому ж досі в нашому суспільстві панують стереотипи, що народжувати і виношувати – це от прерогатива жінки, а мужчина, він лише має забезпечити все це, от забезпечити жінці харчування, оплатити лікарню, так, і все решта. Це як середній вік. І обстежуються в нас переважно чомусь також жінки. А що залежить від чоловіка? Чи може бути пара безплідною, тому що проблеми не в жінки, а в чоловіка? Однозначно. І на сьогоднішній день, я вам скажу, відсоток безпліддя чоловічого зросло вже до 50%. Можете врахувати. Колись ще, як я навчалася в вузі, це десь, ну, курс, я не пам'ятаю, який 99-2000, це було 20%. От пані Наталя, може, також пам'ятає. То на сьогоднішній день це вже 50%. А звідки така статистика, якщо їх неможливо до уролога завести? Ні, ну є така можливість. Якщо жінка вже не вагітня, перший аналіз, який здає, це чоловік. Коли ми обстежуємо жінку, ми перед тим, щоб її обстежити, ми повинні мати перший один аналіз від чоловіка. Тоді ми можемо обстежити жінку. Для чого затрачати стільки часу, коштів і також і це здоров'я в якійсь мірі жінки, бо це є досить такі тривалі в часі обстеження, то не завжди такий пішов, здав аналіз і все. Звичайно, ми спочатку просимо чоловіка виключити чоловічий фактор безпліддя. Якщо ми вже виключили чоловічий фактор безпліддя, тоді, звісно, ми займаємося і обстежуємо повністю жінку. Так що бачите, що на 50% не тільки залежить формування дитини з хромосом, а ще на 50% чи буде взагалі та дитина, тому що від чоловічого безпліддя дійсно зараз страждає дуже великий відсоток пар подружніх в Україні. І що залежить от від того моменту зачаття, так? Бо колись на Русі, коли зачинали дитину, цілий день нічого не їли і цілий день нічого не пили, а про алкоголь взагалі не йшлося. Чим ризикують ті, хто зачинають в нетверезому стані? Ну, взагалі зараз досить модно говорити, що ми готуємося стати там батьками, так? І якщо це якесь цивілізоване, знову ж таки, товариство, то коли йде питання алкоголю, і дуже часто я вже чую такі відповіді, ні-ні, я не вживаю, я там не вживаю якісь там страви чи там напої, так? Бо ми готуємося стати батьками. Ну, в тих товариствах, де я є, це дуже приймається так позитивно, навіть зворушливо. Всі так з розумінням до цього ставляться. Ну, я думаю, що це не настільки ще поки що поширене явище, але воно вже існує. Тобто обмежується тютюн, з боку жінки взагалі виключається однозначно, обмежується алкоголь, деякі вже радикально взагалі його також виключають, і деякі страви, продукти, обоє готуються, як чоловік, так і жінка. Але що стосовно, як ви кажете, конкретного дня, що сьогодні ми плануємо от зачаття, дуже рідко, ну я з таким взагалі, напевно, і не стикалася, коли людина настільки зациклена, і в нас її планує, що в цей цикл, цього місяця чи цього дня я буду вагітніти, ну це якось і неправильно, я б так сказала, тому що людина не
не може уже так це планувати. Це не момент, а це є процес, так? Це є процес, так. Так що я щось навіть не знаю, що сказати щодо того, що сьогодні не їмо, не п'ємо, і сьогодні ми будемо зачаття робити. Ну так можна багато так днів робити. Тобто я не проти цього здорового способу життя. Хай практикується декілька місяців, можливо, там. Але це не можна раціоналізувати, бо життя – це Божий дар, правда? Я от за що кажу, тобто це від нас не залежить. Пані Наталю, на ваш погляд, чого категорично не можна жінці, яка планує вагітніти і виношувати цю вагітність? Ну, категорично, звичайно, не можна це вживати алкоголь і нікотин. Це категорично. І друге все ж таки питання, часто зараз ці жінки працюють, обмежити перегляд телевізора і працю на комп'ютері. Воно теж дуже впливає на стан здоров'я і жінки, і майбутньої дитини. Є, напевне, і інформаційний вплив також, так, пані Алло. Коли жінка однозначно, дивиться телевізор, а там багато негативу. Оптимально в 10-й годині до сну готуватися, не пізніше, 8 годин сон. Світлова інтервенція поменше цього всього. Ендокринна система дуже гарно працює, це вже лікарі більше знають. От, і гормон мелатонін, так, який виділяється в нічний час, все це потрібно. Висипатись потрібно менше інтервенції, світлової і інформаційної. Жінка, яка планує вагітність, досить часто каже, от, з харчуванням я не можу прийняти певну кількість вітамінів, які потрібні для мене і для дитини. Вона йде в аптеку і купує вітаміни. Чи це взагалі, чи це правильно? Ну, взагалі, це про вагітну жінку йде, так? Ні, це ще до вагітності. До вагітності. Так? Ну, все ж таки, я би тут консультувалася з лікарем, хоча б терапевтом, якщо це жінка, яка не вагітна. Чому? Тому що деколи ми можемо вживати дійсно дуже багато вітамінів, чи синтетичних, чи природних, а вони будуть нас не засвоюватись, так само, як і мікроелементи. Тут потрібно ще провести деякі обстеження, які би нам показали, чи будуть і чому, яка чи причина того, що не засвоюються ті чи інші мікроелементи чи вітаміни. Також хочу додати щодо ризику, коли вагітність є непланована, які в нас от були історії ризику. Коли жінка не знала, що завагітніла, бо вагітність не планувалася. Так? Тобто вона була чи одружна, чи дружна, це не грає ролі. І вони проходили щорічне флюорографічне обстеження. Всі це знають, це гамма-опромінення, це висока доза, скажімо, радіації. І вона пройшла все флюорографічне обстеження, і тут знову в неї щось там, якісь підозри вже виникли, вже 2-3 місяці. Знаєте, де ти молода була дівчина, 20 років, вона так на це не звертала особливо уваги. І тут виявляється, що вже вагітна. Що вже 6 тижнів в неї є. І от стала дилема, що робити. Вона і ліки, які зживала, бо її голова боліла, і алкоголь зживала, і знову ж таки рентген оце проходила. Звичайно, що Бог дав, що народилась, доносилась і народилась здорова абсолютно дитинка, але який це був ризик все ж таки, так? І якою, з якими думками виношувала жінка цю вагітність? От щодо непланованих, знову ж таки, вагітностей. Якщо вагітність вже наступила, так? Як щодо вживання ліків і, скажімо, тих самих антибіотиків? В кожній інструкції написано, що можна ці ліки призначати, якщо ризик для матері, так, не перевищує чого? Так, якщо ризик для плода не перевищує користі там для матері, чи як, ну, так. В такому так дусі написано, немає, знову ж таки, безпечних ліків в період вагітності. За класифікацією міжнародної FDA безпечних ліків в період вагітності немає. Є певна ступінь небезпеки, і вони класифікуються відповідно до літер англійського алфавіту A, B, C, D і так далі. Тому всі ліки практично мають свій якийсь в більшості позитивний, але завжди можуть мати допустимий негативний вплив для жінки і для плода, знову ж таки. Тому лікар, тільки лікар може визначити ці ризики, як ви кажете, користь для матері перевищує там ризики для плода. По-моєму, так написано в інструкціях. Тобто, коли вже лікар приймає таке рішення, що ця користь для матері буде і, можливо, для плода буде кращою, чим той якийсь можливий ризик. Тобто, це відповідальність на себе виключно бере лікар. Жінка сама собі призначити, навіть вітаміни, я вважаю, вагітна жінка не повинна сама собі. Також це повинен тільки лікар призначати, той акушер-гінеколог дільничий, який супроводжує цю вагітність. Які хвороби є небезпечними для жінки і для її майбутньої дитини, так? І коли варто зробити від них щеплення? Чи ще до вагітності, чи, можливо, і під час вагітності можна так захиститися? Тобто йде питання про інфекційні саме захворювання, так? Які небезпечні? Ну, напевно, безпечних інфекційних захворювань не існує. Якщо взяти той самий вірус грипу, який може жінка захворіти в період вагітності, то, скажімо так, сам вірус грипу на плід впливу не буде мати. Але та ступінь інтоксикації, яка може виникати, або, скажімо так, ті наслідки після вірусу, які можуть бути, тобто приєднуватись бактеріальна інфекція,
і знову ж таки рівень інтоксикації, от вони можуть мати, ну, знову ж таки, це не буде такий суттєвий вплив на стан здоров'я дитини. Але тим не менш він існує, і тому досить часто призначаються і антибіотики, коли ж це вже вде у нас ускладнення вірусної інфекції, тобто йде бактеріальне вже якісь ускладнення. Що стосується таких специфічних, скажімо, вірусів, про які, напевно, якраз питання стоїть, це є краснуха, кір, вітрянка. Ну, є такі рекомендації щодо вакцинування жінки до вагітності, але це повинно бути не раніше, чим через 3 місяці. Тобто вона може вагітніти після цього щеплення не раніше, чим через 3 місяці, після того, як вона вакцинувалася проти, наприклад, краснухи. Але перед тим, щоб вакцинувати проти тієї чи іншої інфекції, зокрема краснуха така сама поширена, проти якої вакцинують, можна зробити обстеження, де буде виявлено, чи взагалі хворіла ця жінка чи дівчина цим вірусом краснухи в дитинстві чи ні. Бо мама не завжди пам'ятає, в карточці не завжди є записано. Але такий простий аналіз, де визначить певний рівень антитіл, який покаже, чи є імунітет до цієї інфекції в жінки, чи немає. Якщо, відповідно, його немає, цього імунітету, можна запропонувати жінці робити таке щеплення за 3 місяці до планованої вагітності. І який вік є ризиковим для вагітності? Вже пан Анатолій сказав, що він негативно ставиться до народження дитини до 18 років. Так, а що про це кажуть гінекологи? Ну, ідеальний вік, якщо говорити, саме ідеальний, це від 20 до 25. Це, напевно, 0 ступінь ризику. Хоча це абсолютно 0 ступінь вважається. Хоча зараз абсолютно здорових людей не існує, правда, будемо говорити. Є практично здорові люди, а ще така в медицині жарт недообстежені, скажімо так. Ну, але вважається, що від 20 до 25, це стосовно жінки, ми так розглядаємо такий момент. А чоловіки? Ой, я таких навіть не можу вам сказати цифр, може пані Наталя знає, я не знаю. Ну, ми зустрічаємося з різними татами. І от саме цікаво, що все-таки я не обмежую так у віці, як Іванна. Не то, що не обмежую. Зараз у нас, ми все ж таки теж більше орієнтовані на західний, ну, ніби інтелект. І там от модно народжувати жінці після 30 років. Коли жінка вже чогось добилася, і тоді. У нас ще того нема. Хоча ми вже бачимо з пані Іванною, що вже до того йде тенденція. У мужчин, звичайно, вік не обмежений. Ну, я би так сказала, 45, це ще можливо. Хоча... А як щодо твердження такого, що у зрілих батьків досить часто більше ймовірності, що народиться хвора дитина? Чи це правда, чи це просто наш стереотип? Так, звичайно, на жаль, це правда. Тому що екологічний стан природи в нашій країні погіршується. І з віком у нас накоплюється негативний генетичний матеріал, який впливає на роль здоров'я дитини. Але я просто ще хотіла сказати, що останній тато, з яким я стикалася, йому 62 роки, і він до нас звернувся вдруге. Тобто народилась абсолютно здорова дитина. Так що у мужчин вік не обмежений. Я не думаю, що чоловіків вік не обмежений. Головне, ще хочу бажання. Так, бажання. І ще те, що до жіночого віку хочу доповнити. Знову ж таки, я сказала, саме ідеальний з медичної точки зору. Якщо соціальної, напевно, я би вважала, це би все ж таки навіть дійсно після 30. Але будемо говорити про те, що є певний запас, певний резерв яйцеклітин у жінки. І так як вона народжується вже з цим запасом, і щомісяця в неї втрачаються оці статеві жіночі клітини, тобто вважається, що до 28 років жінки кожного циклу мала би бути ймовірність завагітніти. Після 28 це може бути один раз в 2 місяці. І відповідно, тобто шансів вагітніти з кожним місяцем стає менше, по-перше. По-друге, дійсно, ви сказали, багато захворювань, якими могла вже жінка перехворіти до певного віку, до 30 чи до 35. Кожен вірус грипу, він відкладає свій відбиток на ДНК. Це також важливо пам'ятати. Плюс, якийсь букет захворювань. Десь, як ми говорили, вже хронічні захворювання є там, чи серцево-судинно, чи сечовидільно, чи любої системи, і вона з часом це тільки, ну, якби краще не стає, накопичується. Так, але чи це означає, що треба спішити народжувати? Ні. І маємо вже прецеденти, коли народжують дівчата 12-14 років. Ні, поспішати в будь-якому випадку не потрібно. Ми вже говорили, тільки планована вагітність. Хай це буде навіть 45 років жінці, адже жінка має фертильний вік до 49 років. Тобто здатність виношувати і народжувати дитину, і жінка має до 49 років. Прошу дуже, в будь-якому віці, після певних обстежень, консультацій, жінка може до 49 років народжувати. Що загрожує у цій дівчинці, яка народжує в 12-14 років?
Ну, ризики взагалі, по-перше, виносити. Такий організм, який ще не сформований, це, по-перше, виносити. Я вже не говорю про те, як народити. Фізіологічно народжувати в такому віці – це практично неможливо. Тобто пологи будуть, як правило, не фізіологічні. Це буде кесарський розтин. Ну, не дарма за це є, напевно, юридична відповідальність. Так, пане Анатолію? Отже, яка юридична відповідальність батьків і, напевно, в першу чергу дідів, бо вони не догледіли? Будемо говорити так, що це не діди, а фактично батьки цієї неповнолітньої, яка завагітніла. Ну, але вони з часом стануть дідами. Вони з часом стануть дідами. Скажімо так, чинним законодавством передбачена як кримінальна, так і адміністративна відповідальність батьків за неналежне виховання дитини. Тобто законом чітко не передбачено, що в чому полягає неналежне виховання. Хоча, з іншої сторони, я вважаю, що якщо донька завагітніла в 13 чи в 14 років, це якраз і вказує на те, що це виховання було неналежним, недостатньо приділялося уваги цій дитині. І шукала вона, скажімо, якісь заняття не в себе вдома, а на вулиці. Тому я переконаний, що є всі підстави, звичайно, притягувати таких батьків до відповідальності. І, пане Анатолію, досить часто буває таке, що батьки навіть і не знають про факт вагітності, якщо дитина там перебуває, наприклад, з бабцею, а мама перебуває за кордоном, так? І ці горе-мами, вони досить часто залишають дітей на смітниках. Або комусь підкидають. От, власне, яка відповідальність за це? Стосується підкидання дітей чи залишення на смітнику. Знову ж таки, тут є кілька моментів. Якщо, скажімо, ця мама, маму її теж важко назвати з етичної точки зору, якщо ця жінка вбила тут же, народила, ну і, кажемо, називаємо речі своїми іменами. І вбила цю дитину, значить, кримінальним кодексом безпосередньо передбачений такий склад злочину. Вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. Але для цього повинна бути певна сукупність фактів. Тобто це повинно бути скоєно безпосередньо після народження. Ну і медики розуміють, що це пов'язано із її психологічним станом і тому подібне. Якщо ж, скажімо, це вже сталося після певного проходження певного часу, тут, значить, варіантів для кваліфікації таких дій матері є дуже багато для юридичної кваліфікації. По-перше, якщо вона є, в нас поняття залишення в небезпеці. В принципі, і я не боюся цього, можна десь говорити і про навмисне вбивство, якщо створені умови для того, щоб ця дитина не вижила. Отже, яке покарання за таке? Ну, скажімо, по кожній статті Кримінального кодексу передбачено конкретне покарання. Якщо будемо говорити про умисне вбивство матері своєї новонародженої дитини, то це може бути покарання на срок 5 років обмеження волі або на 5 років позбавлення волі. Ну, тобто тут законодавець, скажімо, застосовує альтернативне покарання, скоріше всього, для того, щоб суд виходив з конкретних обставин справи, чому це сталося. Це якщо говорити про новонароджену дитину. Ну, якщо говорити, скажімо, про вбивство, як юристи кажуть, кваліфіковане, тобто саме поняття вбивства, то закон передбачає навіть довічне позбавлення волі особи винної в такому злочині. Крім того, хочу звернути увагу, що ще є стаття в нас 166 Кримінального кодексу. Це злісне невиконання батьками, опікунами обов'язків по догляду за дитиною. Скажімо, і також передбачено позбавлення волі на срок до 5 років. Я, знову ж таки, зупинюся на тому, що тут важко всі передбачити можливі варіанти таких дій цієї матері. Тому і кваліфікація вже буде залежати від конкретних обставин справи. Але однозначно
це буде, ну, такі дії будуть покарані. І ще, пані Валентино, з вашого дозволу було питання до пана Івани, все-таки передача зона ризику народження поза межами пологового будинку. Я би хотів звернути увагу наших глядачів на те, що із юридичної точки зору тут є ризик. Зокрема, якщо дитина була народжена поза межами пологового будинку, зразу кажу, в таких батьків виникнуть проблеми з реєстрацією народження цієї дитини і отримання свідоцтва про народження дитини. Я зараз не буду вдаватися в юридичні тонкощі цієї процедури, але однозначно може виникнути навіть така ситуація, що батькам прийдеться звертатися в суд для підтвердження факту, що дійсно народилася дитина, що вона є, і що вони батьки цієї дитини. Це якраз це, що стосується пологів поза межами пологового будинку. І одразу у мене досить багато запитань до Івани. Одне з них, от зараз майже при кожному пологовому будинку відкривають так звані віконечка життя. Якщо мама народила дитину і вона її не хоче, або якщо хтось знайшов дитину, яка ще жива, можна принести от в це віконечко. І, можливо, ця дитина отримає другий шанс на щасливе життя, можливо, вона знайде батьків. От щось так. Я хотіла би почути от про ці віконечка. Існують, працюють у нас такі віконечка, тільки в тому проблема, що мало хто знає про їх існування. І якраз ті жінки, які покидають і залишають дітей, це ті, що не читають ні газети, ті, що рідко приглядають телебачення. Тому саме ця категорія так, суспільства, ці от жінки, вони якраз і можуть і не знати про існування такого віконця життя. А можливо, вони бояться відеоспостереження і потім відповідальності? Ну, вони знову ж таки можуть одягнутися таким чином, щоб їх не впізнати. Але, можливо, також і бояться, що їх десь там затримати можуть зразу. Тобто, бояться також і відповідальності. А чи були прецеденти, що дійсно таких дітей приносили? Такі, ну, очевидно, були такі ситуації. Я не знаю, може, пані Алла більше... Вікно життя – це там, де ви працюєте, там, де я працюю, я в твоїй лікарні. Я не фіксую такі факти, тобто я не можу сказати. У нас в лікарні був такий випадок, що жінка залишила дитину під реанімацією новонароджених. Тобто вона знала, що є такий заклад, і хоча пологовий будинок знаходиться біля нас, так, але все ж таки вона, видно, переживала, що там є якесь відеоспостереження, але дякую їй навіть за те, що вона принесла цю дитину і залишила в медичному закладі. Її буквально, діти ж переважно плачуть через 2-3 години, її знайшли, обігріли, і на сьогодні це гарний, здоровий хлопчик. І питання, чому можуть народжувати поза межами пологового будинку? Ну, є які варіанти. Можуть бути причини? Причини. Так? Є, звичайно, що плановані пологи вдома і ті, що не планувались. Тобто є такі, скажімо так, стрімкі пологи, які розвиваються досить швидко в часі. Є 5% жінок, які мають так звані такий поріг больової чутливості, що пологи відбуваються перший етап, перший період, той найдовший, безболісно. І тому не встигають просто якби зорієнтуватися і приїхати в пологовий будинок. Але є дійсно невеликий відсоток тих жінок, які всупереч всіх рекомендаціях будуть народжувати вдома, мають такі власні переконання. Вони можуть десь і підготуватись частково до цього, десь щось прочитати, знати, можуть не готуватись. Це залежить, знову ж таки, від їхніх якихось таких переконань особистих. Так? І є, ми вже говорили, що, звісно, ризики будуть існувати і в тій ситуації, де планували, і де не планували. Але все ж таки швидка допомога повинна викликатися не обов'язково, тому що і з юридичної точки зору зафіксувати факт народження дитини, тому що потім це виникає дуже багато з цього приводу проблем. А також, знову ж таки, ті, що народжують вдома, це в якійсь мірі, я вважаю, безвідповідально. Тобто, коли немає належного, ми говоримо за ті, що планували вдома народжувати, це немає дійсно належної медичної допомоги. Тобто, ризик тут був дуже високий. І жінка в якійсь мірі ризикувала не тільки власним життям і здоров'ям, а й життям і здоров'ям своєї дитини. Тому навіть за такі пологи, я вважаю, також можна якісь відповідальність нести. Тобто, я думаю, що соціальні служби таку сім'ю вже повинні взяти на огляд, на утримання. Тому, якщо почитати гламурні журнали, глянцеві, так, то там пишуть, що народження у власній ванні – це досить такий безболісний спосіб і доволі дешевий, скажімо так. Тому що в нашому суспільстві є стереотип, і, напевно, цей стереотип чомусь сформувався, що народжувати в лікарні – це дорого. Так? І от
Ну, в першу чергу, хочу сказати, що медицина в нас безкоштовна. І народжують в нас жінки безкоштовно. Офіційно це народжують жінки безкоштовно. Те, що держава не може забезпечити певним медичним, медикаментозним забезпеченням, так, певні медикаменти, жінка вже вимушена сама їх придбати. А стосовно якихось там оплат, проплат, це вже якісь, я навіть не знаю, але це абсолютно неофіційно і це сугубо індивідуальні речі. Що стосовно пологів вдома, народжувати в ванні, як ви кажете. Ну, якщо жінка десь на самому першому етапі, на першому періоді пологів, маючи ще, знаючи вже, що це ще не закінчення першого періоду, якщо жінка обізнана, якісь там годинку-дві перших вдома, вона ще собі лежала в ванні, ну, хай буде, їй так легше перейми. Хоча ці перейми, які виникають з самого початку, вони не є такі болючі, вони є в часі досить коротенькими, це 15 секунд, через 15 хвилин, і заради того лежати дві години в ванні. Ну, Івана, а чи використовуються лікарі пологових будинків от такі альтернативні методи народження в ванні? В першому періоді пологів є пологові будинки, дійсно, які забезпечені ваннами. А в Тернополі? В Тернополі я знаю, що на Замкові, в перинатальному центрі, там була, ну не знаю, як там після ремонту, була там одна ванна, в якій можна було перший період. Але ми говоримо за перший період пологів, не тоді, коли безпосередньо вже народжується дитинка. Тобто такі пологи в воді, як другий період, у нас поки що не йде питання. Ми говоримо за те, щоб полегшити больові відчуття під час самих перейм. Адже перейми тривають переважно 10-15 годин. Тобто цей етап ми можемо дійсно зробити набагато приємнішим, комфортнішим. Тобто це не тільки ванна, навіть просто стати в теплий душ, і от тепла водичка, яка стікає по животку, також буде знімати ці неприємні больові відчуття. А от, наприклад, взяти пологовий будинок в Луцьку, там кожна пологова палата забезпечена і ваннами, і душом. Навіть Хмельницьку я була, також бачила, там більшість палат були вже, це було років 4 назад, вони вже були оснащені круглими такими ваннами. Але це, знову ж таки, ми говоримо за перший період пологів, тобто коли тільки в жінки є скорочення матки, тобто коли жінка ще не тужиться, а тільки має дискомфорт від того, що скорочується матка, тяне в попереку. Тобто обезболити таким чином – це є один з найкращих методів, це дійсно вода. А вже народжуємо так. Пане Анатолію, що скажемо тим людям, які кажуть, що народжувати – це дорого? Ну, що стосується дороговизни народження, скажімо, це питання досить складне. Я не хочу займати сторону ні медиків, ні пацієнтів, тому що і з цієї сторони будуть певні аргументи. Почнемо з того, що в деяких випадках самі пацієнти провокують медиків на, ну, назвемо це зараз називається отримання незаконної винагороди. Тому що коли медик сам вимагає цю винагороду, це вже зовсім є інша стаття Кримінального кодексу. Хочу звернути увагу, що буквально 18 квітня 2013 року введено суттєві зміни в законодавство, яке регулює якраз от боротьбу з корупцією. Тобто введено зміни і до Кримінального кодексу України, а також і до закону про засади запобігання корупції. Ну, хотів би зупинитися, по-перше, на кримінальному законодавстві. Зараз, на даний момент, законодавцем більш суворо стало покарання іменно до тих, хто пропонує цю незаконну винагороду. Не тільки ті, хто бере, але й до кримінальної відповідальності будуть притягатися ті, хто її пропонує. А яка відповідальність для, скажімо, лікаря, який натякнув? Лише натякнув про це, що от за певні послуги має бути певна ціна. Як його можна притягнути до відповідальності? Ви розумієте, питання натяку немає. Є або вимагання цієї незаконної винагороди. Це вже як буде сприймати ця особа, які натякають на цю винагороду. Ну, тобто, я так розумію, що якщо стоїть питання, що якщо ти не принесеш то-то, значить ми не будемо чи там виконувати якісь свої обов'язки, чи не так їх будемо виконувати. В такому випадку, однозначно, я вважаю, що така особа повинна звертатися в правоохоронні органи. Це яка відповідальність однозначно за лікарські помилки, за брутальне ставлення? Адже таке, на жаль, має місце, хоч це і поодинокі випадки, але має місце. Так, відповідальності за брутальне ставлення, як такого, немає. Є, так, дійсно є Кримінальним кодексом стаття 140, яка передбачає недбале виконання обов'язків.
медичним працівником, лікарем, зокрема. Сама по собі стаття, вона складна в плані доведення вини лікаря. Я буду казати так, як воно є. Тому що довести, що лікар недбало виконав свої обов'язки, важко. Це по-перше. По-друге, необхідно враховувати взагалі дуже багато обставин. Чому так сталося? Чи міг лікар передбачити цю свою помилку? Чи міг він взагалі запобігти настанню якогось негативного наслідку? Тому що, скажімо, все, що стосується лікарських помилок, так як їх називають в народі, воно кримінально карано тільки за наявності таких сукупних обставин. Це перше. Необхідно, щоб були якісь наслідки. Ну і друге, що ці наслідки прямо пов'язані з діяльністю цього лікаря. І пані Наталія, чи доводилося вам мати справу з наслідками лікарських помилок? І скільки вони коштують? Ну, здоров'я взагалі коштує дуже дорого. Це я можу сказати однозначно. І, звичайно, от є такий навіть у нас же термін – це пологові травми. Наприклад, дуже часто пологова травма – це периферичні парези, тобто рук, ніг. Але переважно, знов-таки, йдуть непланові пологи. Велика дитина, невеличка мама. Значить, дитина вже в пологах. І завдання лікаря – це родорозрішити, щоб отримати нам цю дитину. Значить, і якщо в кінці ми получаємо, звичайно, пологову травму, і тут сказати, що це є лікарська помилка, і перед тим мама була на УЗД, і ми маємо планований, наприклад, що впланована вага дитини там 3800, а народжується – іноді 5-600. Це всі є непрямі методи обстеження, це є такі допоміжні методи, які просто допомагають. І я завжди кажу, що лікар – це завжди зона ризику. Не буває такого, щоб це не було зони ризику. Значить, ну і, звичайно, це дитячий церебральний параліч. Але, розумієте, зараз покращується діагностика. І от тепер ми почали обстежувати цих всіх дітей з дитячим церебральним паралічом, в які от основному це так ішло, що стрімкі пологи, от помилка лікарів. І ще ми стикаємося на сьогоднішній день, що у всіх тих дітей ми знаходимо певні вади розвитку мозку. І тому, можливо, ця вада розвитку вже спричинила те, що були такі, будемо казати, проблематичні пологи. Це ще раз доводить те, що мама повинна бути обстежена. І якщо, наприклад, мамі роблять УЗД планово, це в 10 неділь, в 20 неділь і перед самими пологами. І якщо на тих УЗД появляються якісь проблемні питання, тому потрібно далі дообстежуватися. Тільки мами скеровуються в Львівський медико-генетичний центр. Тепер вже планується така практика, працює в Києві ПАХ, це інститут педіатрії, акушерства і гінекології. І в нас вже є мами, які при вагітності, їм були виставлені певні проблеми, і які скеровуються на пологи в Київський центр акушерства і гінекології. Тому що, якщо це вже буде планово, розумієте, є такі ситуації, що вже мамі при вагітності виставили діагноз, там вроджена вада розвитку кишківника. Значить, народжується дитина уже в спеціалізованому закладі. І зразу, на перший день, її оперують. І шанс вижити такої дитини вже збільшується. Якщо б вона народилась в Тернополі, беру до прикладу, значить, її можуть прооперувати мінімум на третій день. Тому що викликається чи бригада, чи багато операцій роблять вже і наші хірурги. Але якщо це вже плановано, і вона вже оперується на перший день, тобто зменшується інфікування і збільшується сам процес бути здоровим. Тому, знову ж таки, це планування вагітності, планування мами свого здоров'я, догляд за своїм здоров'ям. Ну і тоді, звичайно, цей ризик мінімалізується. І, пані Наталю, можливо, таке жорстоке питання.
Якщо є загроза переривання вагітності, якщо це навіть перша вагітність, ви б радили зберігати вагітність чи ні? Знаючи вже, які можуть бути наслідки. Звичайно, є різні діагнози. Якщо, наприклад, є такий важкий діагноз – це спинно-мозкова кіла, вроджена патологія розвитку спинного мозку, яка супроводжується в'ялим тетропорезом. Тобто ми вже наперед знаємо, що ця дитина навряд чи буде ходити. Часто це ж супроводжується і прогресуючою гідроцефалією. Тобто цій дитині після народження треба буде перенести мінімум одну, а то і дві операції. І потім до 18 років це щоденна важка праця мами для того, щоб добитися, будемо казати, якогось позитивного ефекту. Звичайно, якщо виставили такий діагноз, це, звичайно, справа мами, але моя порада як лікаря – все ж таки переривати цю вагітність і надіятись на народження здорової дитини. Також у нас ще є певні прогресуючі захворювання. І от що буває дуже цікаво, тому що в сім'ї вже є хвора дитина і знов-таки непланована дитина. А ми знаємо, що є такі прогресуючі м'язеві захворювання, наприклад, як міопатія Дюшена, що там дитина довше, ніж 18 років, просто не проживе. Тому чи варто жінці народжувати таку дитину? Це буде важкий психологічний стрес, тим більше, якщо це перша дитина. Тоді хто в таких випадках приймає рішення? Жінка, лікар, чи це має бути консолідоване рішення? Рішення приймає тільки жінка. Сім'я. Сім'я, якщо це є подружня пара, ми можемо консультувати, рекомендувати, радити, так, всі ризики передбачати, але рішення остаточне приймає тільки жінка, тільки за умови те, що чи жінка, чи пара подружня прийняла таке рішення. Якщо було переривання, це також ризик для наступних вагітностей, так? Власне, який це ризик? Знову ж таки, ризик є будь-яке переривання вагітності на будь-якому етапі вагітності. Це є ризики взагалі для здоров'я людини, тому що переривання вагітності до 12 тижнів – це сліпа операція. І знову ж таки, є ризик не тільки для того, що вона може стати безплідною на майбутнє, є ризики і інфікування, ніхто їх не може до нуля звести, все ж таки мінімізувати можемо. Знову ж таки, це є сліпа операція і ризик, навіть ще раз кажу, не тільки для здоров'я, а й для життя жінки може бути. Що стосується переривання вагітності з 12 по 22 тиждень, то це вже, скажімо так, ще більше, скажімо, ризики для здоров'я жінки самої. І тут, якщо дійсно є такі вже покази, і жінка згоджується і приймає таке рішення, це її особистий вибір, і все ж таки відповідальність – це її. Це навіть не медиків, а її особиста відповідальність. Але більшість патологій діагностувати неможливо навіть за допомогою найсучасніших діагностик. Все ж таки багато патологій жінка буде виношувати до певного терміну. Якщо природа все ж таки відкидає це до 12 тижнів, це дійсно вважається природнім відбором. І це нічого страшного, дійсно, якщо природа сама. Буває так, що завмирає вагітність і не розвивається далі. Буває анембріонія, коли немає зародка в плідному яйці. А буває, знову ж таки, що відривається від тих стінок, оце запліднене плідне яйце, і воно хоче вийти. Очевидно, природа якісь для цього має причини. Але є, знову ж таки, звичне невиношування. І от жінки, які мають звичне невиношування, вони будуть погоджувати зберігати будь-яку вагітність будь-якими ризиками. Це їхні, знову ж таки, рішення. І, пані Алло, багато залежить від психологічного стану. Жінка, яка вже пережила кілька вагітностей, а дитини здорової немає. Як з такими жінками працювати? Я знаю, що є досить багато методів. І от у нас тут є. В перинатальному центрі в нас є багато психокорекційних програм для жінок, вагітних жінок. Особливо це перший триместр, другий. Жінки психологічні стани міняються з позитивного на негативний. Залежить це, звичайно, від оточення, від близького оточення, від уваги чоловіка дуже багато. Актуалізується невирішені питання з власною мамою, особливо в першому триместрі. Якщо не було конструктивних таких стосунків з мамою, вони актуалізуються. І жінки в таких станах коливаються, знаєте, плюс-мінус і постійно. Що це за лялечки такі? І от ми займаємося такою арт-терапією, виготовляємо такі лялечки. От жінки, бачите, вже образ дитини цієї жінки є. Вона вже лялечку собі уявила, ось як вона буде
виношувати, як буде народжувати. І так, таким чином заспокоїться. Ну, це один з методів терапії. Є в нас піскова терапія, це аналітичний метод, показана жінкам, яким дійсно показана психотерапія. От, і каскотерапія. Психологи мають багато засобів для того, щоб коригувати психоемоційний стан. Головне, щоб лікар, гінеколог помітив, що жінкою щось не гаразд, порадив звернутися до психолога. Або жінка сама, зараз є оголошення про те, що психолог працює в перинатальному центрі, досить часто жінки самі звертаються. І про що ми не сказали, це про партнерські пологи. Кілька слів про партнерські пологи, кому там більше треба надавати допомогу? Чоловіку, який бере участь у цьому всьому, чи жінці, чи обом? Я якраз маю досвід вже роботи з подружніми парами, які народжували разом. І цей досвід в мене вже є спілкування з такими сімейними парами 9 років. Тобто перші пологи партнерські відбувалися, вони їздили до Луцька, хто мав дійсно таке фанатичне бажання, і вже багато років вони відбуваються. Вже десь років 8, по-моєму, в перинатальному центрі є партнерські пологи, і років 5, вже п'ятий буде рік, от що в нашій другій міській лікарні. Ми пропагуємо і агітуємо, чому? В першу чергу, ризик ускладнень, запам'ятайте, на 70% менше, коли пологи в нас ідуть партнерські. І це ускладнення стосується, в першу чергу, фізіологічних і, знову ж таки, психологічних. Але це при тій умові, що партнер був готовий, не просто мав бажання, а підготувався і знав, чим він може допомогти, як він може допомогти своїй жінці легше народити здорову дитину. І, знову ж таки, існує стереотипи. І чим менше, скажімо так, розвинене суспільство інтелектуально, тим більше керується стереотипами та міфами, а не якимись фактами. Якщо дійсно цікавитись фактами і взяти, підняти, то ми побачимо, що дійсно партнерські пологи мають тільки переваги. Але ще раз наголошую, бажано, щоб це ще підготувався чоловік, і жінка також повинна готуватися до пологів як таких, адже це кульмінація, це завершення тих 9 місяців очікувань, а можливо, взагалі ті очікування ще декілька років були, не тільки цих 9 місяців. Так? Івано, я таки чула, що у вас у практиці є випадки. Жінки після 30 без чоловіка так вирішували народити дитину для себе. Так? І знаходили, звичайно, для цього чоловіки. Вони разом виношували вагітність, разом народжували, а потім це вже були подружні пари. Розкажіть про це. Були такі, що і були подружніми парами. На майбутньому вони стали подружніми парами. Так, зараз дуже поширено, і чомусь так в мене дійсно є достатньо багато таких пацієнток, які планували вагітності, планували, вони обстежувались. Мало того, вони обстежували ще того партнера, від якого бажали вагітніти, який не є їм юридичним чоловіком, не був і неможливо, і не є до сьогоднішнього дня. Тобто настільки мотивовані були. Я не знаю, яка була мотивація для тих чоловіків, які виступали донорами, скажімо так, в цій ситуації. Але справа тим не менш, благородна. Так, благородна, да. Але деякі з них настільки приймати хотіли активну участь, що ходили на ультразвукові обстеження, які проводилися жінці, виявляли бажання хоча б після пологів побачити ту дитину. Були такі чоловіки, дивуються, але були. Причому це, як правило, досить молоді чоловіки. Молодші, як правило, за вік тих жінок, які народжували. Тобто жінкам, як правило, поза 30, а таких от вони, скажімо, альтруїстів ходили, яким до 30, то 25-28, ось такі були в нас ситуації. І нічого, я, скажімо так, рада, якщо це дійсно планована, бажана, і жінка є надзвичайно мотивована такою вагітністю, і самою вагітністю, і самою дитинкою. І ризик виховувати дитину самі його її подолали, не лякає. Так, її абсолютно не лякає виховувати самі. Можна виховувати, знаєте... І коли вона подолала свій страх, знайшлася і людина. Знайшлася, так. От ви кажете, на рахунок виховання. Можуть бути і бабці, і тьоті, і дяді, і величезна родина, а виховання належного нема. Може, одна жінка, одна тільки, виховувати належним чином відповідально свою дитину. І оскільки час нашої передачі завершується, не можу не згадати про те, що у попередніх наших передачах є майстер-клас, як допомогти жінці, як прийняти пологи. Це можна знайти у нас на сайті обласної державної телерадіокомпанії «Зона ризику снігопади». Ось там є докладний майстер-клас, який можна переглянути. У наступних передачах ми будемо говорити про безплідні пари, будемо говорити про сурогатне материнство і ризик народження двійні і трійні. І хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!